Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Рух ТВ, і це наша рубрика «90 секунд челендж». Гостем сьогоднішнього випуску є Ярослав Карабін. Як добре справиться нападник жовто-чорних зі своїм завданням? Давайте дивитися. Привіт! Привіт! Як твої справи? Супер! Як ти думаєш, наскільки питань ти даш правильних відповідей? Не знаю, але постараюся якомога більше. У нас в турнірній таблиці зараз найвище Марко Сапуга. Як думаєш, зможеш його рекорд перевищити? Надіюсь, зараз це побачу. Ти готовий? Так. Тоді я засікаю час. Пішов. Автор картини «Мона Ліза». Да Вінчі. У якій країні футбольний клуб «Барселона»? Іспанія. Де знаходиться Пізанська важа? Не знаю. Будь-яка країна. Англія. Окей. Є синус, а є? Косинус. Угу. Скільки кольорів у веселки? 7. У кого з рухівців найдовше волосся? В Таліса, Фредді. Плюмен. Угу. Скільки метрів у одному кілометрі? 1000. Угу. 9 на 9. 81. Окей. Столиця України? Київ. 3 голи одного гравця в матчі – це? Хет-трик. Угу. Антонім до слова «верх». Низ. Скільки літер у слові «Львів»? 5. В якому клубі грає Мудрик? Челсі. Назви хоча б одного гравця руху з молодіжки України. Чи що, за збірну? Угу. Косниця? Ну, так. Да. Скільки часу триває футбольний матч? 90 хвилин. Тренер збірної України? Ребров. Скільки клубів грає в українській прем'єр-лізі? 16. На якій позиції грає Забарний? Центральний захисник. Угу. З якої країни Клайвер? Бразилія. Угу. Хто написав вірш «Мені 13-й минало»? Шевченко. Яку нагороду дають за найкращий фільм? Оскар. Угу. Любить мед, спить у берлозі. Хто це? Ведмідь. Угу. Четвертий місяць у році? Квітень. Угу. Який лікар лікує зуби? Стоматолог. Так. 24 питання. Непогано. Це дуже багато. І в мене 26 всього написано. Я думала, що ти вже не встигнеш. Ти на всі дав відповідь? Пізанська важа. На Пізанська важа. Ну все одно, в тебе є 23 питання. Лідер. Да. Ти зараз лідер. Попросити обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Рух ТВ, на інші соціальні мережі клубу, ну і в коментарях напишіть гравця, якого ви хотіли бачити у наступному випуску. Яке питання було найважче? Провожу. Провожу. Ну добре, а на яким задумався? Ти ще над молодіжкою задумався. Так, я просто не зрозумів питання якось, а потім... Я думав, U19. Ні, молодіжка була. Ну, але все одно класницю назвав. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов, що ти долучився до нас. Дуже-дуже дякую. Дякую. Па-па. Па-па.